Україно, вільна будь і завжди процвітай. Будь червона калина, похилилася, щось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину віймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Багатий рік 2006 на пам'ятні і знаменні дати. Цього року у жовтні наше село буде відзначати 700 років. Всі, які в нас відбуваються міроприємства, ми присвячуємо нашим односельчанам. Моє село, моя молитва, мій тихий смуток, ревний жаль. Люблю тебе, мій гарний рідний краю. Моя ти радість і печаль. Так задушевно пише про село наш голова районної державної адміністрації Володимир Артемович Рибуцький. Пахне рідне село тишиною лугів і роздоллям небес, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і світом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і світом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Тож приймайте цей святий дар із щедрих лучинчинських дарів. Зараз просимо потрошки прилупити лучинчинського знаку. Можна потрошки, можна більше. Ми дякуємо, але потрошки ми на зворотньому шляху. А то ми туди не дійдемо. Дякуємо вам. Дякуємо вам за усмінку. Дякую вам за усмінку. І з цією важливою подією, яка зараз відбувається, буде відбуватися, власне, 24-го. Ми вітаємо вас, ваші особи, всю територіальну громаду Лучинчика. І бажаємо всіх гараздів, достатків, всіх благ, щоб у вас все було добре, щоб у вас був душевний спокій, щоб були достатки, щоб у вас завжди було щодня на столі те, що ви там сьогодні представляєте. Ну і якщо запросите, ми обов'язково приїдемо на ювілей свято вашого села. І ми те, про що, що ви пропонуєте зараз, ми обов'язково там цього не опустимо. Свято вас. Ми не опустимо, ви запросили. Тихенько, бо дитину розбудете. Одну дитину тільки з церкви принесли. Засвітилася зорина, народилася дитина. Батька з матір'ю вітають, колисковою співають. Радуйся, земле, радуйся, родино, радуйся з нами, маленька дитино. Хай буде доволі ласки і дива, щасливою будь, маленька дитино. І дитинко, засинай, баю-бай, баю-бай. Світлі очки закривай, баю-бай, бай. Кицька спить, котик спить, і маленька бджілка. Коробця, стрибунця, колихає гілка. Кицька спить, котик спить, і маленька бджілка. Коробця, стрибунця,
тихенько проходимо далі, щоб дитина проснулася. Ну, я тепер зрозумів, що у нас така демографічна криза. У вас четверо, одна дитинка. Це... І цю проблему якось намагається вирішити. Щоб на четверо було 10. Щоб не було четверо, а дітей було 10. О. Так, а де голова? Чи хто є? Так, ну ви, напевно, будете за старшого. Вітаємо вас всіх святом, дитинку і вас. Бажаємо вам успіхів на всіх поприщах, і в тому числі, щоб діти у вас теж не переводилися. Щастя, здоров'я і все найкраще. Дорогі гості, вас вітає Вербовецька територіальна громада. Запрошуємо вас на хліб, на сіль, на наші осінні дари. Скуштуйте наших гарних осінніх, каже, таких подарунків. Чим багаті, тим і раді. Запрошуємо до нашої оселі. Дякую. Якби я так негарно зрозумів. По дорозі назад. Добре, дякую. Родили і дині, і буряки, так. Це Сашика Кунська. А картопля чия? Картопля Каплунська. Так, Луганська. Ви з Молдавії? Ні, це наша. Приїжджайте до нас, Вербові. Дякуємо. Вітаємо вас і всю вашу територіальну громаду із Днем Незалежності. Бажаємо вам такі поставки, щоб себе ваша родила. Щастя, здоров'я, успіхів, і щоб врешті-решт ми мали там господаря, який робить землю. Так що душа заспокоїлася, і все це до цього буде. Як ви вас завернули до нашої осінньої оселі? До нас на наші подвір'я завітали. Просимо вас до нас на Івана Купала. Доброго дня вам, добрі люди. Хай нині свято веселе в нас буде. Свято Купайла – це свято кохання. Все нашим гостям. Ми запрошуємо вас, дорогі наші гості, до нашої купальської комісії скуштувати джерельної водички, на блискучі варенички, на рум'яні коровай. Пампушки гості, робите коштури. Я вже сливку ношу, я. Дякую. Не пробуйте наші варенички, ні, це коли гарно блищається. Ось, це славно. Ви вам давайте дівчатам. Дівчатам себе, нехай беруть. Гей на Івана!
пропала. Красна дівчина долю шукала. Долю шукала, вінок сплітала. На тихою воду його пускала. Пливи віночок, синє море. Може на радість, може на горе. Пливи віночок, друте чертілля. Вертайся до мене в день весілля. Водяник, водяник, дам тобі медяник. Покажися і плоди, хоч на пів. Городи. Я водяний, я цар води, і прийшов я сюди. Я водяний, я цар води, і прийшов я сюди. І сказати вам, щоб ви не боялись води, бо вода – це все, і здоров'я, і краса, і широка, і сюда. І виходить. Іди трошки до боку. Сюди, сюди виходь. Воду любить усе, що живе на землі. Ось любить її ви, і старі, і маленькі. Трошки, потрошки, потрошки. Жителі Плоського, шановні жінки, учасниці художньої самодіяльності, ми її так називаємо. Але я хочу сказати, що з вашою творчістю я знайомий давно, тому що на всіх урочистих зборах, зібраннях ви берете участь. Але ніколи мені не випадало нагоди подякувати вам за те, що ви робите. Ви робите надзвичайно велику справу. Бо дуже багато того, що є справді народним, що є рідним, що є дійсно справжнім, воно вже відійшло, забулося. А ваш колектив зберігає кращі традиції нашого народу, нашого району. І ви знаєте, коли слухаєш у вашому виконанні пісні, на душі стає якось легко, добре, світло.
І я хочу побажати вам оцей прекрасний день, щоб цю радість, це світло, це добро, добро і доброту ви несли ще довго і довго. Доброго вам здоров'я, довгих років життя, щастя і всіх благ. Хай береже вас Бог і всіх нас. Реальна громада. Щиро просимо до Господи. Раді вітати вас в Не хвилюйся, вручай хліб. Не хвилюйся, дитина. Катерина Петрівна. Все добре, все добре. Вашу територіальну громаду, щастя, здоров'я, всіх благ. У вас дуже гарно дівчата. Тонко світ. Людочка, все хорошо у нас. Чого така? Розплакалася. Громада села Ворозівки, медовий спас. Проходьте, частуйтеся, люди добрі, чим Бог послав. Медом, яблуками, сливами, адже в нас медовий спас. Частуйтеся на здоров'я. Хай вам Бог дає здоров'я, сили, здоров'я від землі, від води, від сонця, від роси. Проходьте ближче. Бережав. Два. Да. А немає біди, мій миленький. Ой, друже, немає голуби сизеньки. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у кака моя чорногривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у кака моя чорногривая. Ой, сили ж немає, милий, мій миленький. Ой, сили ж немає голуби сизеньки. Помирай, милая, помирай, милая, помирай. Не забудьте віддати. Ні, це ваше. Прошу себе. Я так зрозумів, що ви не тільки мед, але й весь рис сюди привели. Ну, так. Значить, тут і солодке те, що на солі, і солодкі люди. То ми бажаємо вам цей день залишатися такими веселими, життєрадісними, щоб у вас все було, складалося все найкраще. Всіх благ вашій територіальній громаді. Передавайте наші вітання. Ми вас шануємо, любимо, поважаємо. Всіх благ. Свято. Нехай щастить. Михайловецька територіальна громада щиро вітає вас із Днем Незалежності. Бажаю вам мирного неба, ясного сонця. Нехай наш районний бюджет щоденно поповнюється, культура покращується, а ваші добрі діла ніколи не закінчуються. І Господь Бог нехай вас цього. Hola, ¿no?
почули, що у вас є теличка на продаж. Ну є. Продає. Купити, але не знаємо ціни. Ну що, ціна буде. Домираємося. Капусту. Є. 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 Ну що ж, домираємося. Говори. Що? Скільки хочете? Ну скільки, на запись беріть. Ні. Власності більше, хлопці. Такого буде. Скільки дає, скільки дає. Скільки предлагаєте? Так, скільки предлагаєте? Дві корові, одне коня, порося одно. Ого-го. Думаємо. Ми щось збавимо? Збавимо. На півлітру. Згодні. Це буде два коня, дві порося і дві корові. Та й що? Ну будемо брати, ну що ми будемо торгувати? Ну що ж. Будемо брати. І що, віддаєте? Так, що там далі? Давай так. То пов'яжи його червоною хусткою. Ну що ж, доню? І візначе старостів. Чеєш таке? Приглашайтеся, шановні гості, за щастя, за долю наших молодих, сватання. Це як на святі. А ваше запрошення ми приймаємо і обов'язково будемо у вас на весіллі. Хай Бог вас береже, щастя, здоров'я, а все інше ми зустрінемося там. Вітаємо територіальну громаду з Днем Незалежності. Всім вам достатку, щастя, здоров'я і всіх вам. Хай вам щастить. Зустрічати хлопців, Курашівців так годився. Прийміть щиро дар цей Божий, з
нового врожаю. Кожний день хай буде гожий, святом вас вітаю. О, прийду до тебе, ти праздник і гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, на колінках дам, аж шелкачий праздник, корінко Христове, радуйся, ой, радуйся, підходьте ближче. Так. Святом з Днем Незалежності. Дякую вам за те, що держите традиції. Всі вам благ, все найкраще. Української територіальної громади. Світ хустки, відколи ми пам'ятаємо, від наших прабабусь до бабусь, від бабусь до наших матерів, від матерів до нас. А ми будемо передавати нашим маленьким діткам, внукам цю красу квіткову, щоб вона не залишала ні одну гостину, щоб гостювала і у вас, і в наших родинах, і радувала око всіх присутніх. Ласкаво просимо вас. Дякуємо за те, що ви дочите народні традиції,
гарні традиції, вам багато прекрасних людей. І бажаємо, щоб все те, ті проблеми, вони якомога швидше обминули ваше село і було там все щасливо. Батьку і матку, і ми вас просимо з хлібом і сіллю до нас на весілля. Підходьте, будь ласка, за святковою святковою. Здравствуйте. Я у мене, у мене.
Батьківщини, Ланська територіальна громада щиро вітає вас з 15-ю річницею незалежності України і запрошує до нашої світлиці. Білозвіт Касла. Всього з вами. Спасибо. Рада вітають територіальну громаду славного Жвану із 15-ї річниці незалежності України. Я шкодую, що я минулого року не був на святі, коли ви виступали. Я дуже хотів зустрітися з вами, поспілкуватися, бо я знаю, що в Жвану є такий прекрасний колектив, який береже славні традиції нашого народу, Стрянського краю. Велике вам спасибі за те, все, що ви робите, за те, що ви оберігаєте нашу духовність, нашу культуру. І свято вас, доброго вам здоров'я, щастя і всіх благ вам, вашому селу і всій вашій територіальній громаді. А на згадку подяка про нинішнє свято, про нинішню зустріч. Юля, вітаю. Вас вітає територіальна громада села Терешови, Яблуневий Спас. Гостинно запрошуємо до нашої господи. Сьогодні така тема хороша, Яблуневий Спас. То хочеться побажати, щоб найближчим часом ви повернули добру славу Терешової саме високими, щоб були високі врожаї яблок, щоб був у вас достаток. Вітаємо вас і в вашій особі всю територіальну громаду з Днем Незалежності. Щастя вам, здоров'я і всіх благ. Рушників у нас є роблені ще з давніх давен. От тому рушникові вже більше 100 років. Є сучасні, є на верстаті роблені. Я чекайте, це так повинно. Зараз він сюди прибуває. Це така сама. Підійдіть ближче, Валентин Миколаївні, тому... Валентин Миколаївні. Світлана, ідіть сюди, а де ваше? Світлана, чуть-чуть ближче. А де ваше? Немає, у нас музиканти. А вам спасибі за підтримку. Спасибі. Спасибі. Гостинні вас ради вітаємо. Гостинно даруємо вам хліб. Щоб були здорові від щастя бажаємо. Не знали ні горя, ні біди. Ви як квіточка. Спасибо. Спасибо, Віталій. Наші
А в нас тут пиріжки радом продають. Воно слабенько. Директор будинку культури всім просто, що це стоять, тому що я наливаю. Це всі його розпочинки. Тому у нас є закуска. Слушайте, пан, це нектар, нектар. Ви ж жовго. Ну давай. Що я хочу сказати? Ну, насамперед, я вітаю вас із цим святом. І дякую такій щасливій можливості, нагоді, що ми сьогодні для себе робимо ще, крім цього, ще велике відкриття. Ми відкрили сьогодні у вашій особі і в світлиці, яку ми були перед цим, прекрасних художників, про їхню творчість, про існування, яких ми не знали. Але, безперечно, ми знали, що наша земля дуже щедра на таланти. І я сподіваюся, Володимире Миколаївно, що ці роботи не повинні бути тільки для огляду невеликої кількості людей. Ці роботи ваші мають побачити жителі нашого району. Я хочу сказати, в цих роботах є душа. А ви знаєте, коли є душа в роботі, робота, напевно, виконувалася з великою любов'ю. А те, що робиться з любов'ю, воно завжди і красиве, і викликає певні хороші емоції і почуття. Я бажаю вам всіх благ, щастя, здоров'я, а всіх жителів вашої громади вітаю від імені адміністрації, від районної ради, вітаю вас із Днем Незалежності, щастя вам, здоров'я, всіх благ, достатку, і щоб ми зустрічалися ще не один рік в таких світлицях, щоб більше було ваших робіт і більше було веселих посмішок і веселих облич на цьому святі. Віталій Іванович. Віталій Іванович. Вітаю вас. Всім вам. Щастя здоров'я. Дивіться туди. Разом з пчолами. І таких же, і таких людей взяти. Це велика рідність. Кусається. Так, кусається. Чао!
Користуючись такою прекрасною нагодою, вітаємо від імені районної адміністрації, районної ради вас із вашою територіальною громадою із 15-ю річницею незалежності України. Щастя вам, здоров'я, оптимізму, бадьорості і віри в те, що у вас немеща все-таки зміни будуть на краще. Я в це сподіваюся і хочу, на це надіялися ви. Я дякую вам за те велике прекрасне мистецтво, яке ви несете і оберігаєте, і шануєте народні звичаї і традиції. Це сьогодні дуже і надзвичайно важливо. Побажати вашому колективу теж успіхів у творчості і всіх благ. Свято вам, все найкраще. Я бачу, вчора хліб завозили. Так, ви чого не бачили вчора?